Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, тож до новин. Сьогодні сотні працівників суднобудівного заводу імені 61-го комунара знов прийшли під будівлю обласної державної адміністрації. Вони вимагали зустрічі з Олексієм Савченком, але його не було на місці. З пікетувальниками зустрівся перший заступник голови В'ячеслав Бонь. Такі акції заводчан давно стали сумною традицією. І хоча більшість з них розуміють, що від обласної влади мало що залежить, йдуть на мітинг під вікна представників влади. До того ж, голова облдержадміністрації, як не безпідставно вважають комунарівці, має можливість особисто донести до президента України інформацію про ситуацію на заводі. Головне – про борги із зарплати, що продовжують накопичуватися з листопада 2014 року. Директора, как органы управления заводом, директора завода меняется, но долги продолжают расти. Происходит дальнейшее обнищание, геноцид трудового коллектива, разрушение предприятия и оборонного комплекса. Коллектив предприятия фиксирует факт, что мы единственное в регионе государственное предприятие Украины с таким шлейфом долга по зарплате более 2 лет в сумме 51 миллиона гривен. Відсутність Олексія Савченка заводчани сприйняли як неповагу. Але В'ячеслав Бонь заперечив. Більше того, він повідомив про те, що нарешті є певний прогрес у намаганнях розв'язати проблеми найстарішого миколаївського підприємства. У вас стоїть крейсер «Україна», є указ президента, його демілітаризація. Якщо зняти військо і продати те, що залишиться, там хватить на компенсацію ваших зарплат, і там ще залишиться на 3 рази настільки ж. Мы с осени, с приходом Савченко Алексея Юрьевича, мы начали очень активно этот вопрос продвигать. И уже в середине декабря, это буквально, можно сказать, 3 месяца назад, был проект решения уряда направлен в кабинет министров на согласование. Але заводчани сприйняли цю новину не дуже оптимістично. Надто довго вони намагаються достукатися до влади. Результатом пікету стала домовленість про створення своєрідної робочої групи з розв'язання проблем заводу. В'ячеслав Бонь буде тримати постійний зв'язок з керівником профспілки підприємства. Федір Бондар, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У Врадівці відбулась робоча зустріч голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка з громадськістю та депутатським корпусом. Під час робочого візиту, окрім обговорювання нагальних питань громади, очільник області взяв участь у урочистому відкритті олійно-екстракційного заводу. По всій Миколаївщині триває стимуляція розвитку малого та середнього бізнесу. Не стала винятком і Врадіївка, де відкрили новий цех для обробки насіння соняшника. Окрім перспективи поповнення місцевого бюджету, підприємство також створило нові робочі місця, яких зазвичай не вистачає в районах. Коли людина хоче робити, в будь-якому випадку вона створить підприємство. Коли людина мріє про те, щоб розбудувати державу, вона зробить все, щоб надати робочі місця. Наразі майбутні робітники олійно-екстракційного заводу знаходяться на навчанні на аналогічних виробництвах, але в інших районах. Найважливіше, що по закінченню на них вже чекають робочі місця. Планується на начальному етапі, при цій мощності, 25 робочих місць, в дальнішому, думаю, до 40-50 чоловік. Людей будет работать. Будем расширяться, будем еще ставить сушилки. То есть все будет зависеть от того, как будет с финансами, как будут помогать банки, администрация и так далее. Нарада з громадськістю розпочалась з найважливішого питання – доріг, яких на під'їзді до Врадіївки просто немає. Проблема служби доріг підтверджує, що нам надали 1 200 000 000, ми повинні отримати 1 200 000 000, так? Да? Це я про який казав ще в минулому році. Але, на жаль, сьогодні грошей немає. Тому будемо чекати по митним експериментам, по решті. Але ми не сидимо. Ми не сидимо. Також обговорили проблеми корупції, земельні питання та, найголовніше, співпрацю громадськості з місцевою владою. Олексій Савченко закликав представників малого та середнього бізнесу долучатися до покращення стану дорожнього покриття. Адже під'їзні шляхи вкрай необхідні для економічного розвитку підприємництва і самих громад. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Укріплювати торгівельні та наукові зв'язки між Індією та Миколаївщиною. Представники бізнесових кіл цієї держави відвідали нашу область ознайомчим візитом. Що цікавило гостей з азійської країни, дізнавалась і наша знімальна група. Наш регіон і ця екзотична країна свого часу налагодили тісну співпрацю ще наприкінці 80-х років минулого століття. Тоді основною галуззю було суднобудування. Тепер пріоритети суттєво змінились. Миколаївські бізнесмени, які зібрались на зустріч, пропонують нові шляхи співпраці. Індія дуже цікава країна, в першу чергу, для аграрного сектору Миколаївщини. І присутствие сьогодні столь уважаємого гостя, как чрезвычайный полномочный посол Индии в Украине, это очень хороший повод для того, чтобы рассказать немного больше о потенциале нашего региона, дать возможности познакомиться с нашими производителями, с нашими компаниями, которые заинтересованы в поставках своей продукции в Индию. Мы знаем, что это очень крупная страна, которая импортирует очень большое количество продовольствия. Від аграрія до фармацевта. Саме так був представлений миколаївський бізнес на зустрічі з індійською делегацією. Це той потенціал, що дозволить збільшити вже існуючі економічні показники співпраці нашого регіону та Індії. Структура і динаміка нашого експорту і імпорту останніх років засвідчує про поглиблення нашої співпраці. Зокрема, у 2016 році у нас відбулося зростання експорту Миколаївської області з Індії у 2,2 рази. На збільшенні експорту з України наголошував і надзвичайний повноважний посол Індії Манож Кумар Бхарті. Він, до речі, у Миколаєві вже четверте. За його словами, найчастіше відвідує саме наше місто. Зазначив, що керівництво його держави вже ставить чіткі плани співпраці Індії та України. І Миколаївщина відіграє тут не останню роль. Я вважаю, що експорт з Миколаївської області збільшився в 2,2 рази, а імпорт в область збільшився в 1,2 рази. Але для того, щоб цифри були повними, я б хотів назвати цифри 2016 року. У 2016 році загальний обсяг торгівлі України та Індії становив 2,25 мільярда доларів. Зазначив індійський гість про те, що вперше в такому форматі зустрічається з представниками бізнесу. Перш ніж розпочати презентацію, дізналися представники, які галузі економіки присутні. Тому і акцент у своїй доповіді робив саме на них. Поки ніяких протоколів не підписували, але старт даний, проведені попередні переговори. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції ускладнюється. За минулу добу російсько-окупаційні війська 94 рази відкривали вогонь по позиціям Збройних сил України. Внаслідок обстрілів троє військовослужбовців поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Так, на Донецькому напрямку протягом доби ворог завдав найбільше вогневих ударів нашим воїнам під Авдіївкою та шахтою Бутівка, обстрілюючи їх з мінометів калібру 120 та 82 мм, а також гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Зі ствольної артилерії 122-го калібру противник гатив по захисниках Зайцевого, а поблизу Новгородського українських воїнів обстрілював снайпер. На Маріупольському напрямку епіцентром вогневих протистоянь продовжує залишатись Широкине. Тут по морепіхам били з гранатометів, зенітної установки, 120-мм мінометів, реактивних систем залпового вогню «Град-П» та танку. Ворожий танк 120 та 82-мм міномети обстрілював наших воїнів під Мар'їнкою. З артилерійських систем калібру 122 мм та 120-мм мінометів ворог бив по українських позиціях в районі Красногорівки. З великокаліберних кулеметів та гранатометів під Водяним та Новотроїцьким. На Луганському напрямку зі 120-мм мінометів та крупнокаліберних кулеметів були обстріляні наші позиції під Новозванівкою, а з гранатометів різних систем та кулеметів гатили по захисниках Кримського, Попасної та Новотошківки. Аби знизити вогневу активність ворога, українські воїни неодноразово відкривали вогонь у відсіч. Учасники АТО отримують понад 9 тисяч гектарів землі у Миколаївській області. Так, вже 5,5 тисяч військовослужбовців та членів їх родин виявили бажання отримати ділянки. Саме така кількість заяв надійшла до головного управління Держгеокадастру у Миколаївській області та органів місцевого самоврядування регіону.
На сьогодні учасникам АТО надано вже 5115 дозволів на розробку проєктів землеустрою для відведення земель загальною площею понад 9 тисяч гектарів. З них більшість для ведення особистого господарства. Для ведення садівництва – 162 дозволи на наділи загальною площею майже 18 гектарів. Безпосередню власність учасники антитерористичної операції вже отримали 2211 земельних ділянки. Для забезпечення потреб військовослужбовців головним управлінням Держгеокадастру у Миколаївській області постійно проводиться робота щодо визначення нових земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності для передачі їх у власність учасникам АТО. Зазначимо, що голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко доручив підпорядкованим службам першочергово виділяти землю сім'ям загиблих героїв АТО. Так, на початку березня 20 сімей отримали сертифікати на оформлення ділянки. Найближчим часом ще 80 родин зможуть отримати дозволи. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на Гарячому правоохоронці затримали зловмисників, які намагалися вкрасти вантаж з вагону товарного потягу. Як покарали чоловіків, дивіться далі. Приблизно о 7 годині ранку на спецлінію 102 надійшло повідомлення. На території селища Горьково в Інгульському районі Миколаєва декілька чоловіків переносять з вагону потягу вантажний автомобіль підозрілі мішки. Во время патрулирования территории поселка Горького нами было обращено внимание на неизвестных граждан, которые загружали мешки с неизвестным содержимым в грузовой автомобиль «Мерседес». Когда неизвестные увидели автомобиль патрульной полиции, попытались скрыться на своем транспортном средстве, но успешно были нами остановлены. Чотирьох підозрюваних у вчиненні крадіжки разом із транспортним засобом, завантажений 10 тоннами зерна сої, було доставлено до Інгульського відділу поліції для з'ясування усіх обставин. Вантажник і машиніст потягу та водій автомобіля «Мерседес» віком від 17 до 38 років, свідчили правоохоронцям. Вони розповіли, що виконували замовлення. Я не підганяв вагон, я виконував свою роботу, команду. Я не можу нічого сказати і відказуюсь вести. Слідчим відділенням розпочато кримінальне провадження за ознаками статті Кримінального кодексу України «Крадіжка», згідно якої передбачається позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Вирішується питання щодо оголошення про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Щорічно 28 березня Миколаївщина відзначає визволення від нацистських окупантів. До цієї дати студенти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського влаштували вечір пам'яті. Немає жодної миколаївської родини, яку б не торкнулася Друга світова війна. Тож студенти та викладачі університету сумлінно готувалися до вечора пам'яті. Готувалися ми з великим задоволенням. Діти дуже глибоко відчули те, що треба передати на сцені, бо спрацьовує генетична пам'ять. Вони люблять те, що вони роблять. Це пам'ять про наших ветеранів, це наша історія, і ми маємо це вшанувати. Студенти пригадали своїх рідних, які загинули у Другій світовій. Також у програмі пісні та вірші на військову тематику. Сьогодні я буду співати. Мій костюм говорить про те, що сьогодні ми зануримося повністю у атмосферу подій того часу, щоб людські душі прониклися цим відчуттям. За 3 роки знаходження в окупації Миколаївщина втратила понад 100 тисяч осіб. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть.